Звичайне редакційне завдання – як дотримуються правил карантину у торгових точках. Журналістка телеканалу «Відкритий» Кристина пішла до найближчої крамниці. За словами очевидців, про карантинні обмеження там не чули. Хоча на дверях оголошення – можна заходити тільки в масках. Але всередині картина протилежна. Відвідувачі і працівники без масок, продукти не прикриті. Журналістка вімкнула камеру на телефоні та почала фільмувати. Аж раптом… На мене налітає владелиця, б'є по рукам, намагається забрати телефон. Мене ззаді хтось хватає за воротник. В общем, телефон у мене відбирають. І убігають в служебне приміщення. Кристина попередила, виконує редакційне завдання, проте жінка її не чула. Ти посмотри, яка знімає вона у мене. Я дам вам телефон. Ви не... Телефон відібрала, відео, яке підтверджувало порушення карантинних вимог, видалила. А на руках журналістки залишила садна. Не трогайте журналісту. Журналістка у сльозах повернулася в редакцію, викликала поліцію і пішла до магазину чекати слідчу групу. Господарка крамниці переконана, журналісти не мала права знімати на території магазину, мовляв, це її власність, свою лють не стримувала. Вийдіть відсюди, сказала. Не дишати нічим. Пішов вон. Не трогайте камери сотрудників. Поки поліція складала протокол, власниця крамниці прискочила на телеканал. А это что, ко мне заскочили в помещение без разрешения? Значит, что? Ничего, я хочу поставить, кто мог послать туда к нам магазин, непонятно кому. У вас общественное место? Нет. Почему? Он сейчас на собственность. На основании чего? На основании сейчас на собственность. Еще раз, не кричите, договор купли-продажи. Я вас прекрасно слышу. Выключите, пожалуйста. Нет, вы находитесь на канале. А вы находитесь в моем магазине. Кто прислал ко мне в магазин вашу свору? Объясните мне, пожалуйста. Кто прислал? Я хочу понять, кто этот человек. Я хочу... О, ну, великие блогеры. Ну, вперед. Ты это записал? Юристи наголошують, перешкоджання професійній діяльності журналіста – серйозний злочин. Можна й загуркотіти до в'язниці. Ви на мене посмотрите. Я вас здесь, і ми про общу грохнути. Поняв мене, красавчик? Це мій магія. Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів – незаконне вилучення зібраних журналістами матеріалів і технічних засобів карається штрафом від 50 необлагаємих налогом мінімумів або арешт до 6 місяців обмеження, або обмеження волі до 3 років. Однак це не єдине порушення працівників крамниці. Ще одне – недотримання карантинних вимог. Робітники і відвідувачі без засобів індивідуального захисту, а продукція зберігається неналежним чином. Харчові продукти, будь-то пиріжки чи що, вони повинні знаходитися на вітрині, яка захищає відвідувачів і саму продукцію. Таким чином, захищаючи себе, захищаючи і своїх відвідувачів. За фактом перешкоджання журналістській діяльності та порушення карантинних правил, поліція Дніпра склала протокол. Журналіст зайшов до одного з магазинів по вулиці Старокозацькій. На неї накинулися саме робітники магазину і почали перешкоджати діяльності саме журналіста. За вказаним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 171 Кримінального кодексу України. Крім цього, відносно реалізатора, яка перебувала в магазині без засобів індивідуального захисту, правоохоронці склали адміністративний протокол за статтею 44 з позначкою 3, саме порушення правил щодо карантину людей. За порушення карантинних правил власниці загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. За побиття журналістки та перешкоджання професійній діяльності санкції жорсткіші. Олександра Філь, Кристина Малікова, Євген Коденцов, Олександр Вернигоров, Ярослав Засоба, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».